І трошки невигаданої історії про тих от, хто так пишається своїм російським паспортом з двоголовою куркою. Руськими московити почали називатись від 1721 року, коли Петро І, назвемо це, винайшов назву Росія. Росія! Росія! Слава Росії! Росія! Слава Росії! А українці ще у 17-18 століттях називали себе русинами. А прости Боже, сусідній народ на Північному Сході був москвинами та московитами. Це підтверджують усі тогочасні мапи, де більшість нинішньої європейської території Росії називалася Татарія і шматок, як ви бачите, Московія. А територія України на старовинних мапах називалася Русь чи Україна – земля козаків. Але Петрусі то, мабуть, не сподобалось, бо якось образливо бути московитом. От він і почав обзивати своїх холопів та бояр «руськими».